Отже, ми будемо починати наш вечір сьогодні. Ми трохи затримались, бо була повітряна тривога. І будемо сподіватися, що наші гості ще до нас прийдуть, що вони в дорозі. Отже, наша подія сьогодні буде присвячена репортажу. Репортаж під час війни. Ми будемо говорити про роль репортерів, про документування війни, про те, як, власне, змінилася їхня робота після повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, що наша подія, вона благодійна. В рамках цієї події ми збирали гроші для автівки Дмитра Курика, для закупівки автівки для підрозділу артилерійської розвідки. І хороша вона в тому, що ми вже зібрали гроші саме для автівки, але також буде корисно відібрати трошки для ремонту і запчастин. Тому ми дуже вас заохочуємо донатити ще і під час події. Ви можете бачити реквізити у нас в просторі. І також зверніть вашу увагу, що у нас тут є книжки Лесі Яремчук, наші інші. Ви можете підходити також і робити довірні внески на ваш розсуд і підтримувати цей збір. Отже, я рада представити наших чудових спікерів. У нас сьогодні в розмові візьмуть участь Віра Курико, репортерка, Марічка Полоскайте, головна редакторка Media Reporters, модеруватиме розмову Олесі Яремчук, журналістка, репортерка, авторка книжки «Наші інші. Історія українського різноманіття». І також вже зовсім скоро до нас приєднається Богдан Лагоненко, журналіст, засновник Media Ukraine. Отже, я передаю слово. Передаю слово нашим дорогим гостям. Всім дякую, що попри тривогу ви сюди дісталися. Я думаю, це дуже важлива розмова для мене. Не знаю, вперше за 3-5 років поговорити зі своїми колегами про те, як змінилася робота репортерів та репортерок і як війна впливає на нас. Але перед тим, як почати цю розмову, я б хотіла запровадити хвилину пам'яті тих журналістів, які загинули на війні. Бо згідно з офіційними даними, в 2022 році це було 43 людини. І я б хотіла, аби вшанували їх життя, оскільки вони пожертвували своїм життям заради того, аби ми прочитали цю і побачили цю правду, яка на війні. Дякую. Я хочу поставити перше запитання трохи загальне про те, як загалом змінилася специфіка писання, не лише писання, а в випадку Богдана також зйомки, так? Як змінилася специфіка і як змінився спектр тем, адже мені здається, те, що було до 24-го року, і зараз це є зовсім різні історії. В довільному порядку, хто хоче. Або я можу, наприклад, до Марічки звернутися. Чому? Тому що Марічка Міняк, головна редакторка «Медальний репортерс», вона працює з різними темами, вона це все координує, редагує і готує на другу. Тому та Марічка, як змінилася це вибір тем після початку війни? Дякую, Богдану, всім привіт. Наші медіа з України загалом і репортери, зокрема, ми писали про війну задовго до повномасштабного вторгнення, тобто це не було
для нас якоюсь новиною, тобто ми висвітлювали події з лінії фронту, починаючи з 19-го року, відколи ми почали працювати, але очевидно, що від 24 лютого війна стала головною нашою темою, тобто раніше ми писали і про інші речі. Як це змінило? Я не знаю, як це все сказати в якійсь короткій формі, тому що насправді ми почали писати про все, що ми бачили довкола. Для нас було важливо документувати і фіксувати ці події, щоб зберегти їх для історії, щоб зберегти не лише факти, але й емоції першочергово, тому що це те, з чим ми працюємо. І якщо говорити про якісь прям зміни, то, мабуть, основна це те, що багато хто з нас самі стали героями своїх текстів, тому що будь-кого візьмеш і поговориш, в кожному є якась своя історія. І, власне, з 24 лютого цих історій було дуже багато, ми працювали в нетиповому, тому що ми слово «мідія», тут ми працювали в нетиповому для нас активному режимі, і ми публікували історії з різних куточків України про різні ситуації, тобто ми публікували тексти Віри Чернігова, думаю, вона сама більше про це розкаже. Ми публікували репортажі з вже окупованого Херсона про те, як люди виходили на мітинги. Ми писали про тих, хто виїжджає за кордон. У нас був текст Катерини Бабкіної про те, як вона довела цей шлях. Тобто ми намагалися якби охопити все і зафіксувати цю подію, зафіксувати цю емоцію. Мені здається, що воно зберігається до сих пір. Тобто вже я не можу сказати, що менше подій, все одно воно все відбувається досі. Але ми продовжуємо це робити, тому що для нас це дуже важливо. Нам важливо документувати ці події, нам важливо зберігати ці свідчення. Я тоді попрошу Віру долучитися до розмови. Я дуже рекомендую до прочитання її текст, який називається «10 днів у Чернігові». Власне, коли Віра описала те, що вона пережила під час бомбардувань, тут, власне, стараються якісь там межі суб'єктивності і об'єктивності те, чого вчить репортаж, маю на увазі, що там не бажано писати про себе, а мати героя, але мені здається, що ця ситуація, яка є, що вона ламає це наші правила, бо мені здається, такий текст, він точно має право на життя, бо він ще дуже-дуже добре написаний, і він теж свідченням, він теж написаний дуже глибоко. Тому я хочу запитати тебе, як тобі пишеться, власне, після того, що ти пережила? Я спершу додам, що хотів сказати про автівки, що неї вже не збирали, і вона сьогодні вранці вже вирушила. Тобто вона буде ремонтуватися на ходу, вже вона ремонтується вже цю минуту. Тому я так, дуже вдячна за допомогу з збором. Це збір для подорожного мого батька, і певно, що ми допомогли прискорити цей збір. З приводу написання текстів, коли 24-го я прокинулася вранці, це була така думка, така підступна і насправді трошки недоречна, але я подумала про те, що оце момент. Тобто ось зараз почнуться репортажі. І у мене просто з'їжджала весь день, з тим, що писати, куди хапатися, куди йти, куди бігти. Зрештою, бігла я ще бігла ввечері. Ми повернулися назад, коли дороги заспокоїлися і ми змогли приїхати назад в місто. Я залишалася і так само думала про те, що я мушу фіксувати те, що відбувається в Чернігові, писати про людей, але поступово ситуація в місті стала така, що писати про людей було вже дуже важко. І якщо в перший день я дуже хотіла бути рішенням Капустинським, то вже до обіду я розуміла, що рішенням Капустинський не виходить тоді, коли місто вже росіяни вже засідували Чернігова, точиться двері, і ти не можеш розібратися, чи тобі зараз потрібно
потрібно писати, чи тобі зараз треба цікати, чи тобі треба зараз комусь допомагати. І будуть в мене такі спроби писати про інших людей, чи тобі відносно себе і героїні, я ще не розглядала. Але ти хочеш поїхати кудись з волонтерами, вирішуєш, що ти поїдеш в той район, ти туди майже доїжджаєш, хочеш поїхати спілкуватися, а тобі цей момент дзвонить тітка і каже, що у малого температура, і що терміново треба твоя допомога, і треба воду привезти. І ти кидаєш, власне, оцю от можливість щось записати, і їдеш допомагати своїм рідним. І оця от дилема в мене була страшенно весь час під час бойових дій під Чернігом. І зрештою я вирішила, що в принципі я переживаю те саме, що і переживають інші люди в цьому місті, і я здатна розповісти так само від свого імені про те, що я бачу навколо. Адже в тій самій ситуації без води, відрізана від своїх рідних, там на зв'язку з багатьма своїми рідними, я почала писати про себе, але це був лише березень, ну тобто тоді, коли ти власне залишаєшся в епіцентрі подій. І вже лише згодом, то я знову повернулася до того, щоб писати про інших. І десь так з квітня зосередилася на цьому і відкинула себе, хоча звісно, не без текстів про себе, тому що зараз ми всі переживаємо. Ми можемо бути спокійно героями цієї книги, кожен з нас. А тоді, як до бойових дій, здавалося, що ну, не будь-яка історія може бути прямо вже стільки цінною, важливою для того, щоб її записувати саме зараз, тоді зараз кожен досвід просто... Ну він кіношний, такого не побачиш до 24 лютого, ти вже в якомусь іншому світі, а зараз ти можеш писати книги щодня, знімати фільми щодня, тобто те, що ти колись стільки бачив і читав, відбувається з тобою прямо в ефірі. А про що ти пишеш зараз? Зараз я працюю над кількома текстами я зараз працюю з такою мовою соціальними темами, те, що прямо зараз у мене продовжує бути бабуся, це історії про жінок, котрі втратили дітей, але власне тобто втратили дітей будуть вагітними. Тому що зараз помню ще з професії, і я звернула увагу теж на те, що якщо минулого року через професію, очевидно, подавалися всі тексти, які були безпосередньо пов'язані з бойовими діями. Це було от те, що зараз відбувається в місті в конкретному, або конкретних людей там в зоні бойових дій, то зараз трошки це спало, і я помітила, що це було дуже багато текстів на теми, які ніби були раніше, але тепер вони ще вплинула війна. Ці ж теми закупівлі ліків прямо по хворих, це соціальна тема, та, і вона так чи інакше пов'язана з війною, і тому я зараз намагаюся себе змусити трошки піти в неї, для того, щоб вона не проходила Богом чи повз нас, щоб ми так само повернулися до цих соціальних тем, але вже в розрізі того, що відбувається зараз в країні. Дякую. До питання там суб'єктивності і об'єктивності я ще хочу повернутися. Запитаю Богдана. Що перше змінилася робота в Україні після 24 лютого, тому що ви випускаєте багато і текстових відео, і фоторепортажів. І я знаю, що ти написав книжку «Деокупація», це як текстові перші історії. Розкажи про твій досвід, про те, як твоє життя змінилося після 24 лютого. Моє життя змінилося кардинально, тому що востаннє я писав репортажі років 6-7 тому, напевно більше. Років 8 тому це були репортажі про Росію. І зараз якби виходить, що знову репортажі частково про Росію, тому що так чи інакше деокупація це історії про те, що Росія залишила після себе, та, і як цей світ, так званий русський мір, вторгся в наш український Крим. Тому, напевно, єдине, що мене надихає на репортажі, це Росія, це якась жесть. От, тому що фактично в мене був в 2017 році навіть контракт з видавництвом, який я розірвав, бо не дописав книгу репортажів про Росію, в яку я їздив десь в 2009-2010 році, і намагався це все зібрати в таку книгу репортажів для того, щоб
трошечки пояснити, що таке ця глибинка Росії, і в принципі те, що ми всі побачили зараз, я переживав десь тоді цей досвід, і мені його хотілося передати в репортажі, але почався Ukrainer, власне, і мені здавалося, що ну, кому це потрібно, це вже далеко десь від нас, і скоріше за все, ми вже зрозуміли, що в тому напрямку вже шляху немає. От. І зараз, напевно, ну, це якщо говорити про мій особистий досвід, тобто я не писав репортажі, тому я новичок в цій справі. А відеорепортажі ми теж ми фактично переформатували Ukrainer, тому що зараз ми там на 90-95% про війну, про бойові дії. Ми розповідаємо про це на світ. Ми фактично використали той потенціал всіх наших мов, бо ми паралельно намагаємося там підтримувати 15 мов з різною успішністю. І, власне, ми скористалися тим, що в нас вже була ця база для того, щоб десь попереджати або спростовувати пропаганду російську, в тому числі через репортажі, в тому числі через інтерв'ю, людські історії. Там перший проєкт, який стався фактично, це був проєкт «Почути голос Маріуполя», коли ми фіксували людей, багатьох анонімно, які виїжджали з Маріуполя і які ще не могли публічно розповідати про свій досвід, бо частина їхньої там сім'ї, друзів, близьких залишалася все ще в окупації. От, тож якось так змінилося все. Повертаючись до об'єктивності і суб'єктивності, я пригадую, ну, війна почалася набагато раніше, так? Я пригадую, що колись в 2016 році нам на самовиліт приходили тексти людей, які пережили війну, які були під обстрілами, які були в полоні, і вже тоді були ці запитання. Тобто, чи це, ну, тобто був репортаж, чи чого? Репортаж чи того, що має бути герой, і репортер має записати його історію. Тобто тут відбувається якась певна зміна. І я хочу запитати вашу думку, наскільки це зараз має право на життя, і ми не маємо зараз шансу мати якусь дистанцію до цієї теми, там як Павло Цвонецький писав, ми знаємо про Ізраїль Іран чи Курдистан, чи як Хойця Хтохман писав. Тобто ми не маємо шансу на цю дистанцію, але ми не можемо сидіти склавши руки. Тобто у нас є це завдання документувати тут і тепер. І як ви вважаєте, наскільки ми можемо справитися з цими темами от в плані об'єктивності, оцього ідеалу ніколи не досяжемо? Чи ми прагнемо, чи ми зараз взагалі на це звертаємо, не звертаємо уваги? Хто б хотів відповісти? Я подвішу мікрофон. Мені здається, що говорити про об'єктивність і суб'єктивність репортажу взагалі... Ну, окей, це моя особиста думка. Не дуже доречно, бо це суб'єктивний жанр сам по собі. Навіть якщо твій герой – це ти, а хтось інший, то ти все одно, розповідаючи його історію, пропускаєш її від себе, і читач бачить її такою, якою ти побачив її, ти відчув і ти передав. Тому це просто за визначенням суб'єктивний жанр. Якщо говорити про те, чи доречні тексти, де там автор є своїм героєм, то я вже казала про те, що в нас таких текстів було багато, і мені здається, Іра про це говорила, що це зараз абсолютно ну, нормально, тому що насправді багато хто переживає такий досвід, яким варто ділитися, який варто фіксувати. Наприклад, ми зараз готуємо до друку наш п'ятий випуск «Reporters». Він буде має вже це сподіваємося, вчасно прийде десь на початку червня. І він присвячений українським військовим. І серед різних текстів, які для нас писали автори, репортери-письменники, в нас також є один, як мінімум, там кілька текстів, але один, про який я хочу згадати, це текст, який написаний військовим. Це наш хороший товариш, який працював юристом до початку війни, і він мобілізувався. Зараз він взяв командир роти і останній світ, вже майже рік він на фронті.
в дуже жорстких місцях, і він ділиться власним досвідом. І ну, це хороший текст, це класний репортаж. Та він не мав там досвіду такого, не знаю, літературного журналістського, як ми, але він переживає якийсь досвід, якого ну, репортаж для чого він, так? Ми хочемо показати читачеві якийсь досвід, якого сам читач не може отримати. Ми хочемо занурити в його якийсь інший світ. І якщо є люди, які занурені в цей світ максимально, і які готові ділитися цим досвідом, то мені здається, що це дуже правильно, коли автор говорить від себе, тому що ну, він має певні переживання, яких не має ніхто інший. Дякую. Можливо, ще хтось хоче сказати? Справді суб'єктивності теж я тут згодна з Нарічкою, що звісно будь-яку історію, яку ми розповідаємо, ми люди з певним досвідом, з певною позицією, цінностями, і неможливо повністю їх закрити, написати якийсь текст, та й коли читач вбирає твою роботу, то я думаю, просто так само має розуміти, що це ти йому розповідаєш, і він це побачить. Ну, принаймні, коли я читаю, я завжди намагаюся про це пам'ятати, що це бачу зараз не я, а мені показують. Але от в мене буде дуже було страшно зрозуміти, що, наприклад, я можу стати героїною свого тексту. Тому що я не звикла до того, щоб зосередитися так повністю на собі, але в момент, коли я почала писати, я зрозуміла, що виходить навіть краще, ніж якби я писала про когось. Тому що особливо в екстремальних ситуаціях, очевидно, репортаж вимагає глибини. Але зараз немає часу на цю глибину. І це так само, мені здається, зараз проблема, тому що я, наприклад, себе зараз дуже сильно картаю, тому що я не бачу зараз для великого художнього репортажу. Зараз я її не можу намацати. Тому що процес триває, тому що війна триває, тому що все розвивається, і навіть там умовно приїхати зараз кудись, це просунути по поверхні. Ну, тобто і поїхати звідти, але написати, в принципі, те, що напише так само дуже багато людей, тому, наприклад, зараз я маю такий, завинку. Але водночас, маючи, я себе вважаю регіональним журналістом, я себе так і позиціоную. І в цьому я бачу волонтерський плюс. Живучи в Чернігові, рідко його покидаючи, я маю змогу зараз якраз таки працювати довго, багато над тим, що вже відбулося, і остання моя робота тривала майже півроку. Тобто через те, що я там живу, я можу ходити, я можу повертатися, і я бачу тему. Але, наприклад, навіть поїхавши мої близькі, точніше, моя мама вона з прикордоння з білоруського, і там хоче грати. Але я не можу приїхати, написати і поїхати. Знову ж таки, і оце звертання до суб'єктивного досвіду свого власного, це якраз як спроба докопатися до чогось глибшого зараз. Мені здається, що я помітила шалену кількість щоденників. І вони будуть ще видаватися, вони вже видаються, вони видаються на регіональному рівні, чи ні, вже щонайменше вийшло 6 книг, це місцеві книги, так? Які місцеві видавництво друкують, друкарні точніше, де люди описують цей свій досвід. І це буде ще, мабуть, наростати, тому що з кожною, знову ж таки, звільнена територія, нові історії, і найперша і найкраща в момент, коли це відбувається, про це завжди розповісти лише та людина, яка це пережила, ніж розповісти тобі, мені, як журналісті, людина, яка щойно готова говорити, скільки вона встигне мені розповісти, скільки вона зможе мені зараз розповісти, скільки вона не буде вагатися вдумувати, скільки вона змогла б розповісти паперу сама. Дякую. Я думаю, це дуже класична історія, те, що Марічка і Віра розповідають, що відправте двох репортерів до тих самих людей в те саме місце, і вони пишуть абсолютно різні тексти, це є безумовно правда. А як у вашому випадку? Бо я також бачила, що і у вас є відео, наприклад, коли героями стають члени вашої команди. Не пам'ятаю. Так, є такі відео, так, правда. Та насправді, зрозуміло, що ми навіть 3-4 роки тому, я пам'ятаю, як ми виїжджаємо в експедицію на Таврію, здається, і в якийсь момент ми розуміємо, що там троє з 5 з учасників нашої команди з окупованих територій.
на той момент. Так? Тобто, в принципі, так чи інакше, історія війни з 14-го року, вона, ну, тобто ми намагалися її якось показувати, просто не забуваючи про те, що в нас фокус був на трошки іншому все ж таки. Але якщо говорити про об'єктивність, у мене взагалі багато різних таких концернів, та, тому що є доволі багато речей, про які ми не можемо поки що розповідати. Є багато ми є носіями багатьох даних, які ми поки що не можемо написати, про які не можемо написати, є герої, яких ми не можемо показати, і так далі. І, ну, виходить так, що так чи інакше ми все одно займаємося в якійсь мірі самоцензурою, тому що ми намагаємося продовжувати робити ці репортажі, розуміючи, що так чи інакше ми, ну, не хочемо нашкодити нашим співвітчизникам, Збройним силам України і так далі. Ми не можемо розповідати про те, які втрати, навіть якщо ми їх знаємо. Тому що продовжуються військові дії. Але ми насправді зараз перебуваємо в унікальному моменті, коли ми маємо можливість це фіксувати. І навіть там, незважаючи на те, що щось вийде пізніше і щось, про щось ми зможемо розповісти потім, ми зараз маємо можливість це зафіксувати для того, щоб пізніше відрефлексувати. Бо ми нація, яка не мала змоги рефлексувати трагедії, та ми не мали змоги відрефлексувати Голодомор, Другу світову. У нас безліч речей, які відбулося, ми не мали можливості ані написати про них, ані поговорити. Люди боялися, люди досі бояться, ми декілька років тому знімали серію про свідків Голодомору. І в нас було двоє бабусь, яких ми знайшли в Австралії, які виїхали з України під час Другої світової, яким близько 100 років. І вони зараз в Австралії, проживши більшість свого життя в Австралії, бояться говорити про Голодомор на камеру. Тому що вони бояться КГБ в Австралії зараз. Тому, ну, ми маємо розуміти, що ми не можемо бути до кінця об'єктивними, ми навіть десь займаємося самоцензурою, бо ми не можемо всього сказати. Але так чи інакше, ми в ситуації, коли цей досвід ми пройдемо значно сильнішими, аніж всі наші попередні трагедії. Тут якраз я дуже згодна з Богданом, мені здається, що репортер зараз це людина з дуже великою шухлядою, з велетенською шухлядою, в яку лягає, я впевнена, багато не написано. Протягом року цього я займалася виключно, ну, окрім якихось окремих текстів, та документуванням воєнних злочинів у великому проєкті. І навіть більшість з того, що ми задокументували, могло б бути історіями, але зараз не може ними бути. І ми це все передаємо, ну, відповідним органам, але залишається так само все, що можна в ній було використати, насправді залишається в мене лежати в шухляді, чекати свого часу. І таких історій назбирається вже дуже-дуже-дуже багато. Я тоді передам слово Марічці і запитаю, чи є якісь теми табу, про які зараз неможливо писати з різних причин? Ну, очевидно, є, тому що те, що говорив Богдан, ну, так, є речі, які ми не можемо говорити. Це там стосується війська, різних аспектів, це стосується партизанської діяльності, тому що там після звільнення Херсона на Сумщині є там, ну, наприклад, була якась приватна розмова, в якій я дізналася дуже багато цікавих речей про те, як прості громадяни, тобто цивільні люди, ризикуючи собою, відстоювали область. Але говорити про це, розповідати зараз, показувати їх, ну, це ризиковано, тому що, ну, війна ще не завершена, і ми не знаємо, як воно буде повертатися, і як буде розвиватися лінія фронту знову. Тому, да, очевидно, що є велика кількість тем і історій, про які зараз ми не говоримо. Тут, напевно, логічно звернутися до питання етики, так? Оскільки ми мусимо бути дуже-дуже обережні, щоб не нашкодити. І я також хочу запитатися, як ви справляєтеся емоційно, психологічно, як
це витримати, тому що історії геть непрості, так, тому що може йтися про тортури, про смерті, про інші жахи війни. По-перше, як ви зберігаєте своє ментальне здоров'я? Це перша частина запитання. А як? І друга частина про те, як працювати з героями, власне, аби їм не шкодити. Хто хотів? Ніяк. Що до себе, в мене є прекрасний антистрес. Насправді, ніколи не цінували собаку, так і цінує їх зараз. І треба сказати, що я нещодавно давала інтерв'ю там з приводу роботи з травмою. І в мене запитали про те, які в мене є методики, щоб там людей не травмувати. А я працювала року, ну знову ж таки, працювала з документуванням в області конкретно моїй, і були дуже різні історії. Від грифлейтових таких там викрадення і повернення там протягом дня, і так само тортури, вбивства, зґвалтування. І в якийсь момент це дуже суб'єктивний досвід. У мене почалася велика проблема, що я ніколи не могла взяти свою собаку. І я почала брати її з собою, коли люди не проти. І знаєте, він тепер працює психологом на півставки зі мною на різних історіях, тому що ну, Добродор дуже чутлива собака, і він реально часто зараз їздить зі мною і на деокуповані території, і він там ну, шукає розтяжки, знайомиться з людьми. Багато людей дуже він, коли дуже тривала велика розмова, окрім просто всіх оцих там запитувань міру, давати людині можливість обирати самі, про що говорити, що ні, в мене є суперпес, який тільки людина починає плакати, тільки людина починає нервуватися, він вже відчуває залику людини. І він, звісно, йде цілуватися, обійматися, тягати курей з хвилинника. Ну і це все воно так метро знаходить людей. І я зрозуміла, що я втратила багато років журналістського життя, не маючи собаки. Це так, маленька піар-компанія собаки, і трошки провисела. Може, це тенденція, може, я шоу. Так, і коли ми говорили, просто якраз говорили з дівчиною, яка займається травмою, то ми говорили про те, що це можна внести в ці в книги. З технології, як спілкуватися з людьми, можна брати собаку, якщо ця людина нормально ставиться до собак, це прекрасний цій. А з приводу травмування, то ми про цього року дуже багато працювали і постійно ставили собі це питання, тому що хочеш не хочеш, ти все одно травмуєш. Часу минуло дуже мало, і ти просто змушуєш постійно людину повертатися. І в якийсь момент я для себе, наприклад, прийняла рішення більше не чіпати. Тобто не йти туди, куди ніби якби хочеш, аби пішла редактор, хоче вибачити редактори, але ну, відмовлятися від цього. Тому що по собі я знаю, що я через те, що була в Чернігові, через те, що я з Чернігова сама, я за рік роздала десятки бісових інтерв'ю. Ну тобто, і я втомилася вже кожного разу. Мене питають постійно одне і те саме, питають про бомбардування, контузію, про батька. Тобто це все постійно одне і те ж. Теж в якийсь момент я зрозуміла, що я навіть вже не те, що не готова бути журналісткою, можливо, далі, тому що я подумала про те, що це ж я приходжу до когось ось так, і людина ніби і згодна, ніби відкрита, і ніби вона нормально на це реагує, але потім, коли ти йдеш, залишається з цим тягарем. І в якійсь мірі зараз я особисто я і дехто з моїх редакторів мене підтримує в тому, щоб поставити якісь теми. І просто не чекати людей, поки сам не скажу, що вони хочуть. Хоча з іншого боку, так само ну просто зовсім таки вже вчивши віру і бачити журналістську ситуацію в місті. Я бачу, як багато того, про що ми зараз не можемо говорити. Тобто воно залишається в шухлядах, але натомість на поверхню виходить купа міфів. Неправдивих історій, неправдивих героїчних людей, які, власне, можуть про себе розповідати. І тут ти вже як репортерка починаєш думати про те, що чи не потрібно тобі також собі втрутитися, спробувати розповісти цю історію. І знову ж таки, наштовхуєшся на те, що щоб розповісти повністю історію, мусиш розповідати те, про що не можна говорити. А крім питання самоцензури, є ще й питання в'язниці. Ну, тобто, окрім цього, тому що це ж теж зараз працює. Ну, не в сенсі маю на увазі, що те, що ти не можеш розповісти, тому що це таємниця.
справді, не просто сама цензура. Цього не можна категорично говорити, та що ти опаковуєш журналістка, що дізналася, нічого не означає для тебе. Ось, не стає. Собака. Собака. Богдан, яка є собака? Алергія на собак, тому такого антистресу в мене немає. Тому я можу сказати, як я намагаюся не завдати якусь травму іншим, про себе нічого не можу сказати через це. Власне, мені здається, що розмовляючи з людьми, які пережили тортури, особливо, не можна, в принципі, брати інтерв'ю, скоріше за все. Це, скоріше за все, якась модерована розмова, в якій доволі багато якогось мовчання, болю, і, скоріше за все, це така розмова, в якій ти значно більше намагаєшся почути, аніж запитати. І в мене в більшості цих розмов доволі часто є якісь деталі, про які мені страшенно хочеться дорозпитати. Але я розумію, що, напевно, не варто, і часом до цих деталей навіть не повертаюся, розуміючи, що це можна, власне, завдати якоїсь додаткової травми. І ми переважно, відвідуючи деокуповані території одразу після деокупації, знаходимо людей, для яких ці розмови скоріше є можливістю, власне, прорефлексувати. Тому, а не там вже 101 інтерв'ю, на якому ставлять одні й ті самі запитання. Тому я маю надію, що ми намагаємося не завдати якусь травму людям, з якими спілкуємося на деокупованих територіях. Дуже складна історія, тому що ми всі погоджуємося до того, що ми мусимо документувати, мусимо записувати, але водночас ми ж не можемо це робити, тому що йдеться буде ще більшою травмою. Можливо, я тоді звернуся до такого загального запитання. Ми назвали сьогоднішню подію «Почути про роль репортажу у війні». От яка роль репортажу зараз, на вашу думку? Окей, це якраз те, що я хотіла додати до попередньої. Ти запитувала перед тим про те, як самі справляємося, окрема розмова, як ми працюємо з героями. І мені здається, що якраз репортерська робота вона дуже допомагає триматися. Особливо в перший час, коли всі нам хотілося щось робити. Що я мені найкраще, я можу розповідати про це, я роблю це. І це те, що тримає тримало на плаву, тому що ти можеш тут бути в істериці, тому що в твоїй країні війна, а потім ти розумієш, що в тебе є тема, ти йдеш говориш з людьми, і це тебе тримає. Ти відчуваєш, що ти робиш щось, що має значення. І, власне, про значення. Так? Чому, як репортаж може працювати сьогодні? Для мене, мабуть, однією з показових речей є історія з перекладом нашої книжки «77 днів лютого» на англійську. Зараз от десь в травні має бути анонс того, що вона вийде на американський ринок. І мені здається, в цьому велика цінність, тому що ми через ці тексти можемо говорити з іноземною аудиторією про те, що ми всі тут переживаємо. Тому що одна справа – це якісь інформаційні повідомлення. Війна триває вже більше року велика, і навіть інформація звідси, я думаю, сприймається вже досить притуплено. Якби ми можемо говорити про те, що ми інколи відчуваємо, що втомилися від війни, а люди зовні, які живуть своє життя, для них це якісь дуже далекі речі. І, власне, через репортажі, через тексти про людей, через емоції, які ми можемо передати в тексті, ми можемо розповідати світові про нашу війну, ми можемо ангажувати людей, підтримувати нас далі, а світ переживати і не стояти осторонь. І мені здається, що в цьому зараз найбільше сили репортажу. Це одна тема, а інша, яка мені теж здається важливою, вона не лише про те, щоб працювати назовні, вона про те, щоб працювати всередині країни, тому що ми говорили вже сьогодні, що у нас у всіх є якийсь власний досвід. Але цей досвід кожного, він дуже різний.
Хтось, як Віра, переживав бомбардування в своєму місті, а хтось стояв 3 доби в черзі на те, щоб вивезти свою дитину в лютому на морозі. І це дуже різний досвід. Він не до порівняння. Але для того, щоб ми... маю на увазі не до порівняння, в сенсі, що він настільки різний, що тут неможливо зважувати, кому, як люди почувалися. І таких досвідів є дуже багато. Для того, власне, щоб ми не мірилися чужими болями, вірніше своїми, там, кому більше боліло, кому було страшніше і таке інше, важливо розуміти досвід інших, важливо його відчувати і бути відкритими до цього досвіду інших. І, власне, репортаж – це той жанр в журналістиці, який дає цю можливість. Ти можеш прочитати текст, і окей, ти не будеш мати цього досвіду, але ти можеш в ньому трошки зануритися, ти можеш трошки співпережити це, і наступного разу, коли ти будеш говорити там з людиною, яка була десь там, ти можеш уявити, що вона могла відчувати в цей момент. І це, мені здається, дає нам можливість для кращого розуміння одне одного, а відтак до якогось зменшення, не знаю, внутрішніх конфліктів, напрягів і очевидно, що всі ми травмовані цим по-різному, і гостро можемо реагувати, власне, для того, щоб реагувати м'якше і розуміти одне одного, важливо бачити, відчувати, що відчував інші. Дякую. Я хотіла сказати майже те, що сказала Марічка, з того, що репортаж, він вчить, власне, цьому співжиття з іншим, він вчить тебе до ранкості і терпимості. І якщо раніше, коли ми говорили про оце знайомство з іншим світом, це були або там інші національності, меншини, то і досвід інших країн, історії про Африку, Боснію, тобто все, що могло відкрити для нас світ і показати нам цього іншого, познайомити нас, перестати його боятися або якось нарішувати стереотипи або що. А зараз виходить ситуація, справді є така, що люди міряються цим боєм, і коли вони говорять, хтось може почати просто конфліктувати. Я пам'ятаю, це шалений квітень в Чернігові, коли люди мірялися кількістю днів, проведених в підвалі. І це доходило до посварок посеред площ, посеред магазинів, конфліктів між тим, хто повертався, хто не виїжджав. Це було просто пекло в місті. Ти не міг навіть зі своїми знайомими говорити, тому що кожен починав свою цю історію. І зараз нам треба помирити нас між собою. Бо це дуже людське. Насправді, ображатися на когось за те, що хтось пережив не те, що ти, а ти думаєш, це ж нормально. Цього немає нічого, це звичайно людська психологія. І якраз такий репортаж, він здатен мирити нас, мирити і показувати нам, розповісти нам, що ми не думали, що це там було дуже легко, а я ось був страждальний. Ти спробував дізнатися, що пережила ця людина, і це через текст або відео. Це часто простіше, ніж в особистому спілкуванні, тому що в особистому спілкуванні є завжди можливість зупинити, перервати, посваритися, а тут ти ніби мусиш сама бере, тобто вирішує це прочитати, тобто сама бере і починає цей процес примирення. Для мене це теж так є, що репортаж він багато чому говорить те, щоб нас навчили співіснувати з різними досвідами. Дуже різними досвідами. Дякую. А там далі твоя думка? Я походжуюся дуже мудрі слова. Марічка відповіла до запитання, яке я ще хотіла поставити. Чи ви замислюєтеся інколи про те, про яку аудиторію, для якої ви повинні робити? Тому що часто ці питання пісні йдуть чи на заклик, на перекладання на інші мови, чи, наприклад, запитаю Марічку, чи ти думаєш наперед, що от це має бути репортаж, який би сприйняли, там, скажімо, американці? Чи як це у вас працює? Я думаю, що тут якраз більше буде, що сказати Богдану. Скільки ми виділяємо за кордон переходи і працюємо різними мовами. Я не можу сказати, що ми прям думаємо про нашу аудиторію. Очевидно, що ми про неї думаємо, але в якийсь момент ми... у нас в заявлення загалом є дуже чітка аудиторія, тому що це аудиторія, яка формується, сформувалася довкола медіа, і це... Ядро її – це наша спільнота, люди, які підтримують нас, і ми з цими людьми дуже часто комунікуємо, у нас є
різні заходи. От тут є Богдана Непорок, яка проводить книжковий клуб. І якби раз на місяць очі в очі спілкується з тими людьми. Тому якби мені здається, ми більше інтуїтивно відчуваємо просто свою аудиторію і не приміряємо кожен текст під неї, а просто ми робимо те, як відчуваємо. І люди, які це підхоплюють, які це цінують, і, власне, мабуть, так воно працює скоріше на інтуїції, ніж на якісь продумані логіці. Дякую, а вона з вашою, як це у вас працює? У нас складно. У нас, насправді, аудиторія дуже різна, і ми думаємо про постійно і шукаємо різну аудиторію і вихід якийсь на неї. Наприклад, ми зрозуміли в якийсь момент, що просто історіями і репортажами нам складно буде вийти на окуповані території. І ми вигадали, ну як вигадали, ми не вигадали формат пісень, пісенний формат, але насправді, ну, тобто це була частково журналістська робота, це серія, яка називається «Хоробрі міста», в якій ми опитували людей з окупованих міст, робили такі з ними глибинні інтерв'ю і потім передавали ці якби історії і якісь рефлексії музикантам. І вони писали треки про це. І жоден із них не є слово міста, там, не знаю, Поліндром написав про Херсон, наприклад, який, ну, він був в Херсоні дитиною, тобто в нього немає жодних власних рефлексій про Херсон. Але коли ми приїхали в Херсон, то нам багато хто говорив і дякував просто за цей трек, насправді, який підтримував окупації. І десь це була частково журналістська робота, яку ми виконали та і передали далі. Але ми постійно є в пошуку того, як ми можемо на якісь інші аудиторії вийти. І те саме за кордоном, насправді. Те саме працює. Ми зараз фактично проводимо таку внутрішню реформацію. Ми відділяємо українську редакцію від іноземної, тому що нас раніше фактично українська вона передавала всім мовам, на переклад. Тобто те, що ми писали українською, воно йшло на переклад. Зараз це будуть окремі дві редакції, по суті. Для того, щоб, власне, розділити ці меседжі, бо ми не можемо з тими самими текстами навіть виходити, там, не кажучи вже про якісь відеоформати. Тому ми постійно шукаємо, як краще достукатися до аудиторії, і ми постійно в пошуку нової аудиторії. У нас немає такої, напевно, сталої аудиторії, як репортерс або українці. Хочу ще уточнити. Тобто ми говоримо про різний репортаж. Так, є репортаж такий оперативний, журналістський, є літературний репортаж, більш глибокий. Скажіть, зокрема, я запитаю Марічку, яку дану вибачу його тут саме до народу редакторів. Чи постачає авторок, які готові про це писати? Б'єш по барному. Насправді досить багато авторів, які працюють з жанром репортажу. Але тут бракує, так, це правда. Авторів, які достатньо глибоко. Ну, просто це такий жанр, тут не можна вірити, тільки що казали, що вона на телестані своїм текстом працювала півроку. Ну, для того, щоб могти собі це дозволити, треба працювати ще на десятку місяців. Так, і бути унікальною людиною такою віркою. Таких людей мало. Але загалом у нас є там певні були авторі, яких ми дуже цінуємо, з якими ми тривало працюємо, яких я як редакторка можу розраховувати, і це насправді дуже цінно. Я так само підтримую. Ну, в нас велика частка всіх текстів на Україні – це репортажі. Але не так багато авторів, які пишуть якісь на репортажі. І Віталій Поперечник, який, власне, нещодавно почав писати репортажі і писав так само з деокупованих територій.
скликали розмову з Мирославом Маріком, який є поет і письменник, літературознавець. І він зараз почав писати репортажі, досить не дуже давні тексти. Я зараз почала цитувати його там в різних майстер-класах і наводити ці репортажі, як приклад добрих репортажів. І ми спробували подивитися, хто пише саме з лінії фронту, не відеозйомка в плані оперативного репортажу, а такі глибокі історії, які ми називаємо літературним репортажем, і ми насправді не дорахувалися там до 10 пальців. От чи є це проблемою, чи це є викликом, як от ви, наприклад, Ukrainians Reporters? Я відповім трохи інакше. Насправді, моя одна з моїх маленьких мрій досягти того, щоб репортажі, і я зараз говорю не про лінію фронту загалом, ну, а загалом про репортаж, щоб репортажі більше писали письменники. Ми почали це от з допомогою Богдани залучати письменників до створення наших друкованих журналів, на сайті також виходили тексти. Тому що, так скажу, журналісти, які працюють з літературним репортажем, вони часто бояться заходити в літературу. Більше лишаються на стороні журналістики. Коли ми запрошуємо письменників, вони дуже тримаються літературного боку і бояться заходити на середину журналістики. І я мрію про той момент, коли станеться якийсь суд в цьому, і в нас буде достатньо авторів, які зможуть працювати глибоко з темами, глибоко з точки журналістського, тобто пошуку зорі, пошуку матеріалу, і так само глибоко з сенсового підходу, і писати це справді літературою. Ну, тобто зараз є такі автори, але їх небагато, мені хочеться, щоб їх було більше. І ти згадувала Мирославу, то це якраз один з тих унікальних випадків, коли письменник працює як журналіст і дає от такий результат, який дуже цінний. А якщо звертатися до авторів, які звикли писати, наприклад, художню літературу, чи не маєте ви острогу, що там раптом десь закведеться вимітка? Ну, по-перше, є факт-чекінг, а по-друге, є якась довіра між редакцією і автором. І, ясно, що такі випадки бувають, і всі ми пам'ятаємо, там кілька років тому був скандал з журналістом з Німеччини, здається, так. Та, який вигадував своїх героїв і всі історії. Так, все може трапитися, але ми довіряємо тим, з ким ми працюємо, і в той же час перевіряємо якісь речі. Ще хочу тобі уточнити, запитати про книжки. Бо зараз ми бачимо, багато медіа матеріалів. А які от книжкові проекти ви плануєте, працюєте над? І знову ж таки, чи це на українську аудиторію, чи на західну, як? Як вас із книжками? Ви, я так розумію, що там є зараз готова книжка? Так, ми декілька книжок зараз готуємо. Ми готуємо теж книгу «Хроніка», то ще фінальної навіть назви її має, «Хроніка війни». Ми намагаємося зафіксувати, тобто це не репортажна книга, це хроніка, в якій ми намагаємося зафіксувати всі найважливіші події, які відбувалися впродовж, і тут не зрозуміло якого часу, якби ми продовжуємо фіксувати, і фактчекати все, і часом виявляється, що те, що ми всі репостили в березні минулого року, якщо фактчекнути, то там така собі історія, і це я навіть не про прилади Києва зараз говорю. От. Але нам важливо, ми готуємо всі книжки практично на закордон, в тому числі, тому що нам важливо писати свою історію перемоги. Нам важливо фіксувати не через призму там німецької чи французької допомоги, яким чином Україна власне боролася в цій війні, тому що ці книжки вони з'являтимуться одразу після. І загалом на міжнародних зараз ярмарках є така ситуація, що
з українськими авторами все більше і більше контрактів, але все більше з'являється іноземців, які пишуть про Україну. Ми не можемо забувати, що там ще кілька років тому в багатьох країнах топовими книжками про Україну були книжки написані росіянами. І тому ми маємо писати власну історію. Ми робимо це в тому числі через хроніки. Є в нас кілька проєктів, які зараз на такому етапі, що я не можу розповісти про ці книжки, але загалом ми думаємо про і репортажні, і частково репортажно-мемуарні книжки, які можна буде презентувати на закордон. Я зараз не дуже як авторка окремо здатна до окремої книги. Ну, тобто я собі не почуваю ні сили, ні можливості на це, але знову ж таки роботи змушує. І от в межах нашого проєкту, коли я працювала рік з реальним просом «Україна свідчить», ми хоч і займалися виключним документуванням, але також прийняли рішення окремі історії, які можна розповідати. Тобто частина редакції працювала над тим, щоб свідчення перетворити в історії. І ми будемо видавати також книгу у червні. Скоро її анонсуємо, там, знову ж таки, з різних точок України, та історії про якісь такі найбільші подібні злочини перших місяців, пізніше. Тобто у нас якраз там це показ конкретних кейсів, тобто конкретного виду злочину, як це відбулося в Україні, бомбардування, катування, тобто ну, кожен окремо. І зараз я, як авторка, планую, мені приходить дуже багато пропозицій від видавництв з тим, щоб я їм ще не написала, але ніхто не каже, що. Тобто вони просто пропонують, і я взагалі такої уваги, як зараз, там ніколи не мала, і вони так само зараз з'явилися більше про те, що вони звертаються іноземні видавництва, з тим, щоб перекласти книгу мою, якусь колись там вийшла в 20-му там році. Ну, тобто вони її тепер тільки так, тепер ми більш вигідні і хтось це зацікавився. Але я знаю, що багато моїх колег, вони от вже майже рік працюють над якимись книгами, але знову ж таки з приводу книг мені, наприклад, дуже страшно з книгою, тому що я бачу, що їх зараз з'являється дуже багато. Принаймні з того, що я нещодавно намагалася передивитися, скільки взагалі сотні книг вже вийшли про цю війну, про її другу частину, про її другу фазу. І це і мемуари, і щоденники, і репортажі, і це різні видавництва, це як і локальні якісь проекти, так це і українські, і коли я просто зацікавилася тим, що виходить в регіонах, це безмежна кількість книг. Вони там 100 екземплярчиків, але вони виходять, тобто люди пишуть. І я не впевнена в тому, що зараз через це я боюся, що зараз на фоні цієї великої кількості книг щось може загубитися. А хтось, хто, ну, і що якісь книги можуть пройти просто непоміченими, власне, через те, що мені здається, як мені, як читачці, яка дуже багато книг, я не встигаю я за ними слідкувати, тому що окремі такі свої вплив, які там люди з лабораторії, видавництво «Старого Лева», та вони до мене потрапили. Але так само я помічаю невелику кількість, ну тобто менше видавництв так само друкують. І себе поки там я не бачу. Тобто, але знову ж таки робота змушує в межах певних проєктів це робити, тому що знову ж таки не за кордон, ну тобто з ідеєю за кордоном. Ну я то пенсійна, мені здається, що якісна книжка вона прийде всіх інформаційні шоу, тому можливо не відкладає. А ще як репортерці, думаю, що точно не відповідно справити? Ну, для нас загалом видання книжок дуже природна історія, тому що репортери, які працюють в жанрі літературного репортажу, якби це ну, наступний крок, да? Автор, який має якусь свою тему, який би поколення займається, це нормальна історія. У нас були ідеї декількох книжок, і навіть були там домовленості, ми хотіли їх робити до 24 лютого, ну, але потім все стало на паузу. Натомість абсолютно, знову ж таки, природним чином виникла ідея з 77 днів лютого, тому що в нас був великий пласт цих репортажів, які були дуже різними, але давали загальну картину про перші місяці війни. І вони
були знову ж таки дуже емоційними. І ну, якби в мене була ця ідея якось їх зафіксувати, тому що ми опублікували їх на сайті, якби так, воно десь там існує в межах мережі, але ну, книжка це зовсім інша історія. Це те, що ти можеш зберегти, і те, до чого ти можеш повертатися, а не стрес пішов. І я дуже була вдячна в той момент. Не хвилюйся. Не ходи до мене. В той момент Антон Мартинов з лабораторії підхопив цю ідею, ми її реалізували, і мені здається, реалізували дуже класно, тому що ця книжка потрапила в перелік найбільш продаваємих книжок 22-го року за страху, віри, якщо насправді хороша книжка, вона не лишиться незалічена. Тому що вже скільки годів не було, але те, що вартує увагу, воно буде помічене читачем. І воно помилятися не робиться. Дякую. Можеш повернутися в сім'ю ще на 5 хвилин? Я хочу розповідати. Знаєте, підсумовуючи всі ці думки, реалізації, я собі згадую таке. Років 10, навіть трохи більше тому, всі почали казати, що от репортаж починає розвиватися, умовно кажучи, з часів Євромайдану, тому що тоді почали з'являтися більше авторів, і ми рефлексували про це в тому контексті, що реальність настільки цікава, настільки бурхлива, що ми не можемо про неї не писати, що тема на кожному кроці. Ну, за такою логікою зараз, мабуть, і розвід, тому що зараз увага цілого світу прибуде до нас. Чи можете ви згодитися, питати того, заперечити про те, якщо говорити про репортаж як жанр, про те, наскільки він розвинувся на останні результати, в якому він стане зараз. Ну, мені здається, що значно краще, ми стане живіше, тому що Посиловець, був Човець, десь я такі чула, є репортерс, є дуже багато нових проєктів, і мені здається, що репортажисти, репортери, не стали більш вивіленими. Правда? Можна я відповім на це запитання? Віра, коли ми познайомилися з тобою? Ну, дуже багато. 2017-го, десь перехід 17-го. Коротше, років 5 тому, коли ми познайомилися з Вірою, Віра була дівчинка із такою переляканою очима, яка підійшла до мене на медіафорум і сказала, ти хочеш писати репортажі? Я вас тобі. Але минуло якихось цих років, і Віра на мене... Віра виходила просто кілька книжок, одна з них, яку я вважаю просто найкращим українським репортажем, це книжка «Вулиця Причетна». І Віра, це просто один приклад, який тут зараз я можу вам його показати, але загалом за останні роки вони справді виросло, ну, може, не так багато, як мені хотілося, але досить сильних дорослих авторів, які знають цей жанр, вміють з ним працювати і дуже добре це роблять. І очевидно, що зараз, попри те, що ми говорили теж про це, що репортаж – це жанр, який нам зараз потрібен, журналістиці в цих умовах, і мені здається, що він буде і далі розвиватися, і маючи вже це там певний рівень, далі буде краще. Так, може, саме тому, що жанр розвився, що репортери, тобто, з'явилися, стали видимими, стали трохи кращими, може, тому ми почали перебирати теми. Ну, тобто, не так, як раніше, коли то, та світ відкритий, все багато, давай за кожне ховатися, коли, власне, вже не стоїть питання в тому, щоб запустити цей жанр, тобто, запустити цей процес, щоб цей потяг пішов. А вже, бо, наприклад, я ще 5 років тому, я думаю, що я би хапалась би зараз би за все на світі, за все. Але зараз я думаю, я вирішую, чи це зараз достатня тема, наприклад, для книги, чи вона насправді не має бути книгою. Тому що раніше, наприклад, навіть говорячи про ту мою першу книжку, можливо, би зараз я би її не написала насправді, чомусь мені здається, щоб її вона могла бути набагато меншою, ну, тобто, і не потребувала друку, тобто,
потребувало такої кількості слів. І ось це те, що ми розвиваємося, те, що ми якось намагаємося, що жанр, він виріс дуже, і репортери виросли, і змінилися, і нові прийшли тут. І він вже, я пам'ятаю, колись навіть говорила з кимось, може, на річку, може, з Олексою колись, коли не чуючи, що вона давно студенткою. Плаксивою. Я казала про те, що вони таке відчуття, що це репортаж в Україні, це такий, коротше, потяг. І от він приїхав, ми зараз причеплюємо вагони, хто причепиться, коротше, і поїхали. Ну, тобто, що ми і ці. Але і що, куди він там доїхав, в будь-якому разі ми в ньому проїхалися. То тепер я так не вважаю, ну, тобто, що там, ну, в мене така була теж явлення, що, значить, хтось стане машиністом і потягне його, коротше, що, а зараз він такий нормальний сам іде, коли треба там влаштувати постійно. І через те і менше репортажів, мені здається, порівняно з тими 5 років тому, коли самовидець, собі було набагато більше. Зараз їх менше, але вони кращі. Тобто це вже не про все на світі, а більше зосередженість. І ті ж автори, які там вистрілювали 7-6 років тому, вони дуже зосередилися на якихось окремих темах, і тому, можливо, стало візуально менше у цих текстів, тому що вони відійшли від всього і зосередилися на чомусь. Я, наприклад, дуже хотіла зосередитися на історичних репортажах, дуже хотіла, але люди все змінив, та? Але якби... Так, але мені подобаються про історії, які там минуло хоча б 70 років. І виходить, що це все змінило. І десь я дожу за тим, що я як репортерка, те, чого я прагнула, воно вже... я сама собі не можу такого дозволити, такої розкоші, повернутися зараз там кудись і писати про козацтво. Ну, тобто про козацтво встигнемо через те, що воно вже нікуди не діється. А те, що відбувається зараз, там потребує зараз, але так само потребує ретельного підходу. Не просто заради того, що він був. Так, твоя думка? Я скажу, що я частково вивчив польську завдяки художньому репортажу. І зараз я маю таку розкіш читати художній репортаж українською, тому не знаю, про що ви кажете, що раніше було більше. Мені здається, що насправді всередині доволі важко оцінити. Мені здається, що художній репортаж стає більше і більше кожного року, і ми маємо таку розкіш, як переклади художнього репортажу українською. Раніше я насправді читав польською про репортажі, в тому числі з Росії і з Індонезії, наприклад. І мені здавалося, що там має бути доволі багато часу для того, щоб ці репортажі з'явилися в Україні. Але вони є, і вони зараз якісні, насправді. Це мене дуже тішить, ці позитивні ноти в тому контексті, що ми зараз зосереджені на те, що ми документуємо війну, творимо власну історію, пишемо власну історію. Після війни, я думаю, ми добираємося і до репортажів про Індонезію, і про інші країни світу. Бо я завжди працюю. Про Росію вже не буде. Так все зрозуміли там. Я маю на увазі оцей момент, що ми часто сприймали світ через російські окуляри, що саме репортери, вони теж можуть пояснити світ для нас, для нас українців. Цим всім ми займаємося після війни. Я дуже дякую за розмову. Ми трохи вичерпуємо час, але я б ще лишила простір для запитань. Якщо хтось має запитання, то прошу користуйтесь нагодою. Будь ласка. Які зі створених вами матеріалів з початку повномасштабного вторгнення був для вас найважчим? Я можу почати. Для мене найважчим був матеріал, який ми не випустили в мультимедійному форматі, який війде в книгу. Це власна історія про жительку одного з сіл одного з регіонів, яка в процесі розмови ми зрозуміли, що вона пішла на колаборацію з росіянами. От, і не розуміючи того, фактично вона стала співучасницею вбивства. Бо думаючи про те, що вона допоможе селу і забере гуманітарну допомогу росіян і роздасть її, забере багатих і роздасть бідним, вона насправді просто передала персональні дані деяких людей, які в тому селі переховувалися. От. Для мене це була найважча історія, яку, напевно, описати і якось прорефлексувати було доволі важко, тому що
ну, таких людей, тобто ми не можемо її засуджувати, бо насправді вона досі не усвідомлює того, що ми зробили. Я так думаю, ну, принаймні на той момент, коли ми про, з нею про це говорили, ми десь зрозуміли, що вона це не усвідомлює. От. І ну, це стається зараз і ставалося в війні, щодо Голодомору, це ставалося, так, і ми розуміємо, що ця співпраця з ворогом, вона є небезпечною в будь-якому її, в будь-якій формі. Так само є один текст, який був найважчий, це, що він так і не став опублікований через те, що власне історія людини зараз не може бути розказана. Якщо ми говорити про такі шухляхові історії, то найважчою роботою була найбільша робота про авіаудар по Чернігову. Чому я взагалі вирішила про це писати? Тому що авіаудар нас вже не здивуєш. Ну, тобто, на Новоросіївщині в моїй області просто щодня скидають літака ракети, щодня влучає кудись. Але в той момент, це був 3 березня Чернігові, я вже пам'ятаю, це вже ходили 3 березня, коли літаки вперше залетіли в місто. Ну, взагалі, я не знала, що таке літак, краще би не знала. І з того дня вони почали бомбардувати Чернігів, і це був перший удар, 8 фалів. Було 500 кілограм на житловий район, і якось це так пройшло зовсім непомітно, і коли там кажеш Краматорськ, всі одразу думають, що це про вокзал. Ну і подібні інші точки, але коли я показала про Чернігів, Чернігова просто розповідала людям, які особливо не чули. Тому що Чернігова тут дуже вже, в той момент у нас вже гучили зв'язок, і дуже важко передавали щось назов. І навіть я багато разів через те, що доводилося приїжджати саме до Чернігова, і там були шанси потрапити на російські блокпости, їх нам доводилося постійно чистити. І просто не було можливості скинути навіть фотографії якісь, які ти зробив, бо вони постійно мусили бути виділеними. І скільки я не говорила вже після того, як Чернігова і росіяни відійшли, то ніхто особливо про нього не знав. Але це 47 людей, що найменше загинули 3 березня одномоментно. Чернігові це ще найменше, тому що досі залишається ця історія дуже дивною. І є загиблі, котрі загинули потім в лікарнях через 2-3 тижні, вони не зафіксовані. І якщо йдеться про якусь кінцеву цифру, то це вже більше 303 людини. Але майже ніхто про це не чув. Ну тобто знали, але не знали, який це був розмах, і що це просто частина району. Ну вона, ну я пам'ятаю цей удар, тому що я була за 3 кілометри від. Але в мене земля зробила хвилю під ногами, ми зрозуміли, що сталося дуже страшне. І тому мені дуже хотілося розповісти про цей перший літак. Бо це люди були, які першими собі відчули цей літак, що це таке. З того дня, коли такі вже стали, то нормально, ми вже до них звикли. Але тоді це було, здавалося, що Чернігову прийде кінець дуже швидко, якщо так, кожен день цим літаком сказати. І я працювала під роком над тим, щоб відновити історію удару з різних квартир, розповісти людей, які не чекали цього удару з неба, ще не чекали. І як один такий шість бомб змінює життя людей. І півроку роботи якраз це і про досвід того, як не травмувати людей. Бо ти працюєш півроку, коли ти щодня приходиш до них, це вже зовсім інше спілкування. Це вже дружне спілкування, де люди розповідають. І півроку були просто настільки виснажливими, в тому сенсі, що я спілкувалася і з родичами загиблих, і з тими, хто залишалися під завалами їхньої лінії досить довго. Чернігові тоді з-під завалів стали лише квітні останніх людей. Вони залишалися там. І ця історія була максимально виснажлива для мене, і ще навіть досі, інколи, коли я засинаю, мені постійно сниться цей удар, тому що він мене враз розпрошив в той день. Цей звук, ну тобто він мені десь чується і мені вже страшно. І мені так само хотілося розповісти, тому так, це найважче з усіх зараз написаних. Я не можу згадати якийсь окремий матеріал, але я тут хотіла згадати наш попередній друкований випуск. Він був присвячений культурі пам'яті, і ми в нього збирали історії. Не про нинішню війну, але історії з історії. Це були історії про Голодомор, це були історії про Другу світову війну. І загалом, ми коли починали,
збирати цей випуск. Якщо чесно, я не до кінця розуміла, куди ми прийдемо, але прийшли ми до того, що всі історії, які ми зібрали, вони підводили нас до думки, що ця війна триває дуже давно. І почалася вона не 24-го, і не 14-го, а вже триває століттями. І ми збирали різні свідчення, які, знову ж таки, підводили до думки, що крім того, що вона триває так довго, у нас дуже мало... Це те, що Богдан сьогодні згадував, те, що люди там бояться пригадувати якісь події Голодомору, і ми теж багато цього бачили в текстах, що нам хотіли стерти цю пам'ять. Росія хотіла, щоб ми не пам'ятали того, що нас весь цей час намагається знищити. І слава Богу, що зараз ми можемо свідчити, ми можемо записувати ці історії. І от, власне, оце усвідомлення було для мене, мабуть, за останні рік якимось таким, ну, не найстрашнішим, але сильним, яке мене вразило, яке додало мені розуміння, чому ми маємо продовжувати це робити. Дякую. Ще ми до того? Прошу. Перше. Так, мене питання, я думаю, буде продовження цієї думки, але все ж таки, можливо, хтось з вас просто поділився, чи була така ситуація. Ну, ми говоримо про те, що люди, коли розповідають вам свою історію, наприклад, річ на що вони можуть поділитися чимось дуже приватним, тим, що могли їх там бувати, наприклад, тим, що вони потім будуть далі жити, переживати це і якось працювати вони мають. І я можу припустити, що з часом людей виникає таке бажання, що це діалог постійно з собою, бажання відреагувати те, про що вони сказали, бажання подати вже іншу якусь версію, альтернативну історію, або, наприклад, взагалі відмовитися від своєї історії. Тобто, чи бували у вас такі історії, що вже після публікації, навіть після погодження репортажу, до вас через якийсь час герої зверталися, просили або прибрати, бо, наприклад, це може бути боляче для людини, що ця історія стала публічною. Ну, тобто, не обов'язково з питань безпеки, так? Але ще це саме через такі приватні переживання. Люди просили прибрати свої. Хтось? У нас один чоловік з одного міста, одного регіону, просив прибрати згадування про те, що він займався контрабандою, а потім став партизаном. Але вміння носити контрабанду дуже йому допомогло. У мене була, ну, такого не було, але була дуже-дуже важка історія. Насправді у жінки шалено просто, ну, все пішло не так. І все, що вона після другого попросила, це виправити кандидатку на кандидат наук. Не знаю, не маю таких гарних історій, як Вася. І якщо були якісь такі запити, то найчастіше це пов'язано, власне, з лікуванням безпеки, і тоді ми, якби, можемо зважити на це. Але так, ні. Ну, просто, якщо ми розуміємо, що це якась тонка тема, і може бути якісь речі, то ми можемо це не часто так робимо, але інколи можна показати герої. Ну, якщо є момент, в якому ти сумніваєшся, чи варто це публікувати, чи ні. Але в інших випадках. Я ще скажу, я взагалі завжди своїм героям даю максимальні шляхи для відступу. Навіть в день публікації, вранці я їм нагадую про те, що сьогодні виходить матеріал і є час зараз. І в мене це каже ударом на Чорноволі було так, що я розставила дуже дивувала, бо там такий текст, що я залізла з дитинства до дорослого віку, з дитинства і до удару до цього. І я боялася, що там зараз щось, і я весь ранок повторювала героям, що сьогодні виходить текст, і вони вже вмовляли мене, щоб цей текст вийшов. Так я перестаралася, але я завжди даю. І були ж випадки, коли просто в останній момент людина, якби я нагадувала про те, що він виходить, ви прочитають люди, прочитають ваші родичі, тобто, щоб ви про це пам'ятаєте, у нас були випадки, коли просто щось змінювалося, щось повідомляла, ще раз передивлялася і згадувала, що вона хоче, наприклад, там згадувати про свого сина в одному війську, і вона є героїня, там є син у війську, і вона не хотіла, щоб це ідеально було відомо, через те, що вона боялася повторної окупації. І тому, і попри те, що вже минуло досить багато часу, і
проблеми, як повторна окупація Чернігівщини, поки немає, і не намічається, вона все одно цього не хоче, такі речі прибирали. Але ми, ну, я і редакція, з якими я працюю, зазвичай максимально проговорюємо до останнього з героями, що це буде. Бо не, інколи людина не розуміє, що все буде публікуватися. Вона ніби розповідає і все, але тільки вже в момент публікації вона це усвідомлює. Тому так, завжди, навіть вранці перед виходом. Дякую. Ще раз. Так, я, мабуть, короткі питання, якщо можна, два. Перше, ви казали на рахунок книжок, що видаються багато книжок. Ну, і це дійсно, ну, я як просто читач розумію, що це небезпечно, і тому питання, чи є у нас якась інституція, яка, умовно, може контролювати, які книжки забороняти, не забороняти. Якщо ні, а я так думаю, що немає, то чи є, приклад, десь в Європі і в світі інституції, які це перевіряють? І друге питання на рахунок одразу, на рахунок того, як вивозити психологічно, жоден з вас не сказав там про психотерапевта, чи медитацію, чи там, не знаю, марихуану, ну, немає нічого такого, типу, умовно, стандартного, класичного. Дякую. Ну, ви знаєте, була така інституція, комісія з питань моралі, одним засновником був Данило Яневський, вони заборонили книжку Олеся Ульяненка. Була така інституція в українській історії, давайте помянемо її. Якщо говорити про психотерапевта, ну, я в психотерапії, я просто, ну, мені здається, що це настільки звична практика, що, ну, для багатьох вже тепер, напевно, що, ну, це не щось, ну, якщо в нас вже терапія в усіх подкастах, то це не те, чим треба хвалитись, в принципі. Я на антидепресанта. Він дуже все просто, не лише просто. Це ж не видно. На рахунок інституції Богдана збив, не знаю. Ну, там питання було, чи є в світі, можливо, десь інституції. Ну, тобто, як я це бачу? В Китаї є. Ну, так, але є ж, ну, якщо українське видання буде видавати для українців якусь інформацію, де піддається, типу, сумнівом український і пропагандується російський на сьогоднішній день, це ж може бути. Ну, або там точно неправда. Ну, була історія з тим, що не видалася книжка під назвою «Буча» в видавництві «Клуб сімейної розвідки». Успішно не видалася. Український народ – це ще та інституція, повірте. Ну, нам не треба ніяка комісія з питань моралі. Ну, напевно. Окей, дякую. Я хотів запитати, чи має вашу думку особливість саме художнього репортажу? Бо і Богдан, і Віра, і Марічка працюють саме з художнім репортажем. Але так само є відеорепортаж, є фоторепортаж, є класичний текстовий репортаж, те, що роблять більшість ЗМІ, це, ну, репортаж місця подій без глибини рефлексії. Є розслідування, наприклад, що теж є текстом, да? Собаки перебирають мене увагу, але як нічого. Так, і що можна художнім репортажем розказати такого, що не розкажеш ні відео, ні фото, ні чим іншим? Які теми можна ним особливо підсвітити? І, власне, от, в чому така особливість художнього репортажу, якої немає в інших схожих жанрів? Мені здається, що частково про конструкції. В художньому репортажу ти здатний малювати. Ти здатний повертатися туди, куди тобі потрібно, максимально детальовано, максимально глибоко, чому ти не зробиш відео. Можливо, ти це зробиш зараз, якщо ми говоримо про історії про 5 років давності. Та, але якщо ми будемо задумуватися максимально людську історію, то текстовий репортаж, він тобі дає арсенал можливостей у максимальній. Іди, куди хочеш, виписуй, що хочеш, ну, тобто, реконструй люди, давайте, чому ти не зможеш. Ну, я можу підняти вулицю
так, як вона виглядала 70-го року. Максимально деталізувати її завдяки спогадам людей, завдяки залишкам фотографій, опису і всього іншого, не може її оживити. Тобто це якісь мірі полювання за привидами, ну, тобто і вдало. Тоді як відео, не хоч, просто я не працюю з відео, так, я не хочу ніякого разу сказати, що це щось не те. Але ну, навіть ну, важко, я собі важко ніде, якби відео з'являю, думаю, оживлю цілу вулицю, покажу її. Там можливо, що дочу пройтись на нею. Але не просто оглянути її, як вона виглядала. Тому мені здається, що сила у цьому репортажу, власне, здатності глибини, там, де може працювати твоя уява, чужа пам'ять, і, власне, створювати латинський пейзаж, чого іншим жанром зробити набагато складніше. Але можливо. Ну, я би сказав, що у відео ще є віртуальна реальність, доповнена реальність, правда? Я так і подумала. Але ну, насправді мені здається, що репортаж він не так дає можливість домальовувати тобі навіть, як дає можливість домальовувати читачів. Тому що у відео ти бачиш, ну, ти вже занурюєшся в ту кімнату, там, в якій йде розмова, в якій про щось йдеться, а тут ти все ж таки можеш заакцентувати на чомусь увагу. І тоді читач може уявити вже сам цю кімнату. І от мені здається, що в цьому значно більше цінність, ну, перевага над відео, в принципі, і в художньому репортажі, і в принципі, в тексті в такому. Так, я погоджуюсь з вами обома, я хіба додам підсумовуючи, щоб прекрасно відповідь на трьох, що крім того, що ти можеш зобразити щось, що не можна побачити через відео, крім того, що читач може сам це уявити. Мені здається, що в репортажі вона трохи працює як в віршах. Ну, поезія, вона не розповідає тобі якусь конкретну історію про репортаж, але тим не менше вона дає тобі якусь основу, на яку ти можеш накласти власний досвід і щось відчути, і про щось подумати. І репортаж не в такій мірі, але трохи те, що мені здається, з цим працює і в цьому осі. І мені здається, що літературний репортаж відрізняє дружину історії, правда? Тобто це дуже важливий фактор питання дослідження глибоко. Дякую. Дякую за ваше запитання. І щоб наблизити нашу перемогу трохи ближче, не забуваємо про благодійні внески. Можна зробити благодійні внесок і взяти книжку також наші інші. Дякую вам дуже, що ви прийшли. До наступної зустрічі. Дякую.